Я вважаю, що кожна нація вправі мати свою державу, і кримські татари теж. Українці справді до цього вели себе недостойно по відношенню до іншого народу. Ми ніколи не забезпечили всіх тих прав, які мав мати цей народ, виселений з власної землі, і мала мати ця нація. Кримський татарин хоче знімати про Конотопську битву. Ну це взагалі катастрофа. Піщерний націоналізм. Влада, очевидно, хоче домовитися з Росією і забезпечити російські військові підприємства в Криму водою. Була б їхня воля, вони вже давно Радянський Союз відновили. Вітаю, друзі! Це «Камін-аут» з Ларисою Волошиною. Сьогодні до нас завітав Микола Княжицький, народний депутат Верховної Ради. А говорити ми будемо, безумовно, про Крим, а також про культуру, про мову, про ті особливості Криму, які прекрасно відомі кожному, хто мешкає на півострові, навіть в момент окупації. І є такою певною терра інкогніта для багатьох з тих, хто мешкає на материку. Вітаю вас, пане Микола. Вітаю вас. Перше моє питання належить до вашої парафії, тому що ви працюєте в гуманітарному комітеті. І от одне з основних питань, яке стоїть на порядку денному, це закон про мови корінних народів. Багато хто говорить, що це закон про мови нацменшин. Ба більше говорить, що про російське мовне населення мова. Хоча насправді, якщо ми говоримо про корінні народи, такі як кримські татари, кримчаки, караїми, в них немає іншої держави, крім України. І тільки Україна може бути тією системою інституцій, яка послідовно відродить їх культуру і мову. От на ваш погляд, чому досі немає закону про мови корінних народів, хоча в тому законі, який ви особисто лобіювали, закон про українську державну мову, Кабінет міністрів мав в січні подати цей документ? Ну, навіть не в січні. Їм давалося 6 місяців від часу прийняття законопроекту про мову, навіть трошки швидше. І ми, звичайно, очікували від них, насправді, закону про мову національних меншин і корінних народів. Про всі представники всіх етносів, всіх народів, які проживають в Україні. Я з великою шаною і любов'ю ставлюся до кримських татар і з шаною до інших кримських народів, до тих же караїмів. На жаль, доля мови і культури цього народу під загрозою знаходиться, очевидно, тому що народ зовсім маленький, і зовсім мало їх залишилося, але поза межами України, в Литві, в багатьох інших регіонах залишилися караїми. Мало хто знає, до речі, що в Галичині, в Галичі була дуже велика караїмська громада, і там і Кінаса є, і громада є, і пам'ятники є, і все це досі підтримується, не лише в Криму. Коли ми говоримо про кримських татар, то, звичайно, в законі про забезпечення функціонування української мови як державної, це, мабуть, єдина мова, окрім мов народів країн Європейського Союзу, куди ми інтегруємося, яка частковий захист отримала в цьому законі, і це для нас було дуже важливо хоча б згадати про це. Звичайно, ми очікуємо, що Кабінет міністрів подасть цей законопроект. Чому він його не подав, мені складно сказати, бо нинішня влада дуже багато говорить про захист кого завгодно, дуже часто, як вони кажуть, російськомовного населення, хоча для мене складно зрозуміти, що це таке. Я розумію, що росіяни, як національна меншина, очевидно, мають мати право захищене, і їхня мова має мати право захищене в Україні, як і інші мови національних меншин. Але навіть цього вони не роблять. Тобто вони подають різні фейкові законопроекти, антиукраїнські, які допомагають їм робити піар, чи якось себе там подавати великими борцями проти української мови. Я кажу прямо, вони є борцями проти української мови, і навіть не в інтересах українського населення, чи то є люди, які в побуті говорять російською чи українською мовою. Це в інтересах країни-агресора, а нікого іншого відбувається. А закону про захист мов національних меншин вони досі не зробили. Сподіваюся, що зроблять. Тут же є велика різниця. Право людини говорити рідною мовою і право мови на розвиток, напевно, так культурну модернізацію. От коли ми говоримо про українську мову на своїй українській землі, коли ми говоримо про кримсько-татарську мову, проблема ж не тільки в тому, що людям або забороняють, або не забороняють говорити мовою, як це представляє російська пропаганда. Проблема з кримсько-татарською мовою, як і з українською, зрешти. Без держави, без державної підтримки неможливі такі елементарні речі, як книжки, навчання, наукова мова, ділова мова, тобто розвиток. Це правда. Я б не порівнював тут українську і кримсько-татарську, тому що все ж таки носіїв української мови набагато більше. В Україні 86% населення послуговується в побуті українською мовою, з яких 14 українською і російською, решта лише українською, але 86 українською послуговується постійно. Це більшість, це десятки мільйонів людей. В той час, як кримсько-татарський народ, який зараз знаходиться на окупованій території, очевидно,
По-перше, народ набагато менший, народ, який постраждав, який був меншим, і тому геноцид на українцях відбився катастрофічно, але на кримських татар він не менше відбився, тому що внаслідок переселення фактично половина народу була загублена, і лишилося там сотні тисяч людей, зовсім мало. Так, і, очевидно, українська держава має робити все, щоб підтримувати кримських татар і кримсько-татарську мову. Очевидно, ми маємо робити все, щоб підтримувати і українську мову, але я лише про те казав, що українська мова, попри всі спроби русифікації, попри всі спроби тиску протягом століть, все ж таки має більший захист, ніж кримсько-татарська. Просто тому, що українців більше. Ми захистили українську мову і, очевидно, маємо краще захистити кримсько-татарську мову. Серед кримських татар є розуміння, що без України, без української держави в них немає шансів на національне відродження, на відродження своєї політичної і культурної суб'єктності. Вони це знають. Основна теза навіть тих, хто мешкає в окупації зараз і не сильно виставляє свою проукраїнську позицію, але вони, тим не менш, в них є прокримська позиція. І вони розуміють, що без України народу не буде. Він буде асимільований, він просто буде знищений згодом. От, на ваш погляд, те, що ми бачимо абсолютно різні фактично підходи. З одного боку, ті, кого Путін називає російськомовним населенням, і на кого він вже розповсюджує свої оці історичні коріння, вони вважають їх просто росіянами на чужих територіях. Це фактично міф про те, що треба знищити інші культури, треба якось їх пригнічити і забезпечити панування російської мови. От коли ми говоримо, наприклад, про українську мову, хіба мова йде теж про забезпечення панування? Чи є якісь інші принципи, які закладені в вашому законі? Ну, ми взагалі не говоримо про панування, тому що Росія є імперією, і для неї головне було панування над територіями, на яких живуть інші народи, яких росіяни робили рабами. Очевидно, Україна – це не імперія, Україна – це колонія. І Україна не панує над територіями, які належать чужим народам. Навпаки, Україна втратила частину власних територій внаслідок російської агресії. І було багато територій, де українського населення було досить багато, які після пакту Молотова-Ріббентропа, наприклад, залишилися на території інших країн. Так само, як і представники інших народів, які жили на території України, теж можна сказати, що втратили ці території, бо це були території, де ті ж українці, чи поляки, чи угорці жили поруч, жили разом з євреями, разом з представниками інших народів. І такі території, і доля населення на таких територіях є, очевидно, надзвичайно важкою. Але Україна не панує. Україна захищає і має захищати українців. Тих людей, для яких українська мова і українська культура є рідними, близькими, в силу традиції, незалежно, до речі, від їхнього етнічного походження. Тому що ми кажемо, що ми політична нація, але коли ми кажемо, що ми політична нація, ми кажемо, що нас об'єднує, перш за все, мова, культура. Значну частину об'єднує, я б сказав, візантійська традиція. Не лише православна, бо греко-католики, вони католики, але вони католики східного обряду, але традиція Київської церкви все одно тягнеться здавна на цих землях. Точно так само, як традиції, в тому числі і релігійні кримських татар, точно так само, як традиції євреїв, які традиційно жили на українських землях. Але українців, на відміну від євреїв чи поляків, більше ніхто не захистить, тому що євреї і поляки зробили свої сильні держави, і слава Богу. Українці мають зробити свою сильну державу і допомогти захистити всі права кримсько-татарському народу. Ви знаєте, я тут трошки радикальних поглядів дотримуюся, тому що я вважаю, що кожна нація вправі мати свою державу, і кримські татари теж. Кримські татари розуміють, що їм це буде не так просто зробити. Вони говорять про автономію, національну автономію, і це дуже важливо. І дуже шкода, що Україна цього не зробила. Тому що Україна ставилася до кримських татар, вона нібито визнавала, що вони постраждали і були депортовані, і вони поверталися на територію України, тепер, на жаль, окуповану, на свою рідну землю. Але разом з тим ми ніколи не забезпечили всіх тих прав, які мав мати цей народ, виселений з власної землі, і мала мати ця нація. В силу інтересів комерційних, недалекоглядності політичної, різноманітних міфів і невміння зрозуміти, що якщо ми хочемо вберегтися від власної біди, ми повинні розуміти, що інші народи можуть опинитися в такій самій ситуації і розділяти їхні прагнення до незалежності, до державності, до розвитку культури і культурного життя, і етнічного життя власного народу. От якщо ми говоримо про Крим в культуральному плані,
є кілька таких дуже цікавих моментів. Ну, до прикладу, ми розуміємо, що там дуже довгий час існувало Кримське ханство. Така державність, коли всю Європу розривають релігійні, етнічні, там будь-які війни. В Криму живуть маленькі народи. Ми ж розуміємо, що якщо такий невеличкий народ, як Караїми або Кримчаки, або Нагаї, змогли в той період зберегтися, не бути асимільованими, не бути знищеними. Це означає, що, по-перше, представникам цих народів не було потреби робити вигляд, що вони представники панівної нації, щоб отримати якісь преференції. А по-друге, кримські татари не намагалися знищити культуру, якесь самоврядування, всі ці речі. Це, ви ж розумієте, не могло не мати певного фундаменту культурального. Звичайно. Філософського. Це народ, який мав, ми можемо розуміти, що це народ, який мав таку глибоку філософську основу і культуральну. Потім, в період цього винищення і кількох так званих реформ, коли вони втратили більшість носіїв, навіть носіїв мови, втратили дотичність до своїх джерел. От всіх цих це неможливо вирішити за рахунок тільки збільшення мовних квот або такі проблеми, як втрата своїх пам'яток, втрата можливості для багатьох їх прочитати, наприклад, дослідити. Це неможливо вирішити за рахунок тільки людей і розповсюдження мови. Мають бути інші механізми. От що робити з цим? От таким дуже структурною проблемою щодо кримської культури. Ну, дивіться, влада, яка є в Україні, має взагалі визначити свій підхід до культури, до того, чому і заради чого вона потрібна, і як вона повинна функціонувати. Бо коли ми говоримо про культуру, ми дуже часто керуємося якимись міфами, якоюсь попсою. Коли навіть президент України, вручаючи Шевченківську премію, говорить, що цитує Черчилля, який нібито казав, що якщо ми не дамо гроші на культуру, то навіщо ми воюємо, то президент повторює мем або притчу, або байку, яку приписують дехто Черчиллю, але немає жодних доказів, що Черчилль взагалі це говорив. Це вигадка. Так? Але дуже легко цю вигадку сказати. Якщо ми не підтримуємо культуру, то навіщо ми воюємо? Ми не культуру повинні підтримувати, ми повинні підтримувати і носіїв. Ми повинні підтримувати тих людей, для яких ця культура є частиною їхнього щоденного і повсякденного життя. Поки ця культура і поки ця мова жива. Коли ця мова чи культура вже не існує, як мова там майя, яку свого часу розшифрував один з українських вчених, якому там пам'ятник стоїть, наприклад, то тут ми говоримо про виключно науковий лінгвістичний інтерес до минулого і до якоїсь загубленої мови. Коли ми говоримо про мову живу, то ми говоримо про те, що мова є захистом нації і захистом прав нації. Бо права нації мають бути захищені. Наскільки мова для цього важлива? Ну, Ізраїль є прекрасним прикладом, тому що іврит взагалі був мертвою мовою, якою не послуговувалися євреї, які теж, до речі, жили в інших країнах, були росіянами і відрізнялися між собою так само, як українці, більше, ніж кримські татари, тому що одні жили на Близькому Сході, інші в Африці, треті в одній частині Європи, інші в іншій частині Європи. Очевидно, люди послуговувалися різними мовами, асимілювалися, приймали ознаки інших культур, але було щось спільне, що їх об'єднувало. Їх об'єднувала релігійна традиція, тяглість історії, пам'ять про свою державу, те саме, що об'єднує українців, те саме, що об'єднує кримських татар. Для цього треба підсилити мову, і тоді права цих людей будуть захищеними, кожної людини в цьому своєму середовищі, яке називається державою. І от якщо ми так підходимо до українців, то і якщо ми бачимо приклад, що світ так підходить до будь-якого народу, немає кращої чи гіршої нації, незалежно від її чисельності, незалежно від того, скільки є того чи іншого народу. Українців може бути там 40 мільйонів, колись було більше, кримських татар може бути там 200, 300, 400 тисяч, але не так багато, так? Але очевидно, що права народу не залежать від кількості цього народу. Права кожного цього громадянина, який себе ідентифікує з тою чи іншою нацією, має бути захищений перш за все державно. Коли ми говоримо про культуру, то радянська система нас як виховувала? Вона казала, ось є великий, високий Пушкін. А хто такий Шевченко?
писав якісь селянини. віршики простої мови. Хіба це в літературному розумінні можна порівняти? А ми були виховані так, що ми тільки Пушкіна тут і знали. Ми що, знали глибоко англійську літературу, французьку, німецьку, місце цієї культури серед інших народів. Так от навіть, очевидно, російська культура протягом особливо останніх часів царизму, коли українська мова заборонялася, Емськими, Валуйськими указами, очевидно, ця російська культура мала змогу розвиватися набагато сильніше, ніж українська, яка заборонялася. І, очевидно, вона досягла своїх серйозних і певних висот. Але неважливо, яких висот досягає та чи інша культура. Важливо, щоб та чи інша культура була вільною, і коли вона стане вільною, то вона зрівняється в своїй силі з усіма іншими. Наприклад, в мене є хрестоматійний приклад, який я всюди розказую, тому що я просто закохався в діяльність цього чоловіка, Павла Гуньки, який збирає українську мистецьку пісню або український романс, який був заборонений. А український романс, українська мистецька пісня, вона має більше творів в архівах, ніж російський романс. Ми звикли, що «Соловей мой соловей», Аляб'єва, там всі знають. Це щось пов'язане з царизмом, з погонами. Не тільки з царизмом і після, тому що твори Лисенка чи Стеценка із радянською системою. В часи радянської влади було заборонено це виконувати. Українцям можна було бути фольклорною нацією, яка співає пісні народні, бо треба було вбити в голову, що цей народ не здатен створити ні високу музику, ні високу поезію, яку він кладе на цю музику. А високої поезії в нас було більше, ніж французів і італійців, і високої музики. І це заборонялося. Як тільки це виникало, це заборонялося. В радянські часи ми пам'ятаємо долю Володимира Івасюка, який, насправді був вбитий кадебістами через те, що він справді підняв українську масову, популярну культуру, але не такий високий рівень, що в Радянському Союзі інші народи розуміли, що національна культура може бути популярною і цікавішою, ніж колоніальна культура. Це завжди заборонялося. Коли ми говоримо про кримських татар, от ми мали ці останні 5 років після Майдану, коли, я думаю, був певною мірою розквіт кримсько-татарської культури. І я особисто вдячний і правлячій коаліції, яка тоді була, всім прем'єрам, Яценюку, Гройсману, Петру Порошенку, представникам всіх фракцій, які входили в цю коаліцію, або не входили, потім відійшли, але підтримували цю культуру, які лише дали свободу. І цей маленький талановитий народ зняв стільки фільмів про себе, написав стільки музики про себе, що уявити собі, що такий маленький народ може творити так багато творів мистецтва, нібито складно. З іншої сторони, чому ні? Чому ні? Чому інші європейські невеликі народи мають прекрасних класиків, відомих на весь світ, чому кримські татарські? Босаного Евера, до прикладу. Звичайно. Як приклад, малесенький народ, який... Так що це сильний, талановитий народ, який вижив, який мужній в таких важких умовах. Очевидно, він має право, кажу прямо, він має право на свою державу. Інша справа, що її треба захистити, що не завжди це легко зробити в часовому розумінні, не завжди народ готовий до своєї держави, навіть коли він її має, це теж правда. Але право таке кожен народ повинен мати. Коли ви говорите про право на власну державність, багато хто паразитує на цьому понятті і каже, от бачите, це кримсько-татарський сепаратизм. В нас постійно боролися в колонізованому, русифікованому Криму. Боролися з кримсько-татарським сепаратизмом до останнього, до 14-го року. Ви, коли це проговорюєте, ви не боїтеся лити воду на млин антиукраїнців і антикримських татар? Дивіться, це просто моя принципова позиція. Це ж я говорю. Я не є кримським татарином. Я пам'ятаю ситуацію, коли, знаючи історію цього народу, я розумів, що це примусове виселення фактично було геноцидом. І для мене було дуже важливо, щоб українська держава це визнала. І коли я почав готувати цю постанову, якої до цього просто не було, то до мене почали приходити кримські татари і казати, не роби цього. Я кажу, чому? Ой, а нас звинуватять, що ми там сепаратисти, а голосів не буде, а українці не проголосують. Тобто вони настільки залякані були і мали на це підстави тими всіма тоталітарними режимами, що вони так берегли це своє маленьке щастя, право повернутися на рідну землю, що вони взагалі боялися будь-якого кроку і не вірили, що українці їх підтримують, навіть після Майдану. Тому що українці справді до цього вели себе, скажімо, з моєї точки зору, недостойно по відношенню до іншого народу. Вони давали, як я вже говорив, їм свободу, не таку, як давала імперія, набагато більше, вони повернулися, могли жити, але вони їх не підтримували, їх не захищали, сприймали їх як чужих. Дуже часто. Особливо ті люди, які там жили, вони сприймали їх не як інших, а як чужих. В цьому є різниця.
От я цікавлюся творчістю і дуже шаную Станіслава Вінценза, поляка, який багато писав про українців і про гуцулів, написав перший гуцульський такий епос, український епос на високій полонині, 3 томи про життя гуцулів, будучи поляком, і поставив перший пам'ятник Івану Франку. І дуже підтримував і українську культуру, і єврейську культуру, тобто все, що стосується інших, так би мовити, так? Хоча був поляком. І в нього була така відома цитата, яка перефразовується в дуже багатьох авторів. «Кохай своє, шануй чуже». Ти не можеш до кінця кохати своє, якщо ти не вмієш шанувати чуже. Наша проблема в тому, що ми чужих не дуже шануємо. В цьому є оця от найбільша проблема. І кримських татар сприймали, власне, не як тих чужих, яких треба кохати, а тих чужих, яких не розуміли. Ну, я думаю, що це спадщина радянських часів. Якщо ми вже говоримо про витвори мистецтва, то, наприклад, Ахтем Сейтаблаєв говорив, що його пітчинг на фільм про Конотопській битві був відмінений. На ваш погляд, з чим ми маємо справу? Це просто нерозуміння того, що режисер з таким ім'ям, з таким бекграундом, він має бути, що в нього дійсно держава має вкладати гроші? Чи це якесь таке вже знецінення Криму, кримських татар, ну і взагалі українського наративу в мистецтві? Я думаю, все разом. Просто в Україні ж теж живуть представники українського народу і представники совєтського народу. І при владі вони якось час від часу змінюються. І от коли приходять представники совєтського народу, то для них цінності, які є близькими для українців, а саме українці, між іншим, цінують Ахтема Сейтаблаєва, європейці цінують Ахтема Сейтаблаєва, в тому числі не тільки тому, що він прекрасний, талановитий режисер і актор, що правда, а ще й тому, що він представляє цей народ. А для радянських людей ці національні цінності не грають ніякої ролі. Навпаки, це для них чуже, це те, що вони не сприймають, це те, що вони відкидають, намагаючись всіх уніфікувати. І тут подвійна загроза. Кримський татарин хоче знімати про Конотопську битву. Ну це взагалі катастрофа. Піщерний націоналізм кримсько-татарсько-бандеровський. Тому, звичайно, що такі люди, для них це не просто не цінність, а для них це є дуже велика загроза. Тому що це зовсім інша ідентичність, або навіть ідентичності, ніж ті, якою керуються вони. Тому що ці ідентичності з цього світу, про який ми говорили, кохай своє, шануй чуже. Коли ти любиш своє, але цікавишся іншим. А радянська ідентичність, вона іншим взагалі не цікавиться. Вона самозакохана і хоче знищити інше для того, щоб над іншим панувати. І цей конфлікт цінностей. От і все. На ваш погляд, що стоїть за цими промовками про воду в Крим? Ми ж бачимо реакцію Меджлісу, ми бачимо реакцію кримських татар в соцмережах. Кожен раз, коли виникає питання про дати воду в Крим або домовитися про щось з окупантами, про спільне керування Кримом, ми бачимо, що йде обурення. Але ці пропозиції повторюються раз за разом. Ну, вони ж не випадково повторюються. Тобто влада, очевидно, хоче домовитися з Росією і забезпечити російські військові підприємства в Криму водою. Тому що Росія сказала, що якщо це буде, то Росія щось цій владі пообіцяє. Доступ на власні ринки, можливо, припинення гарячої фази війни, мір, дружбу, сосіску або ще щось, чого вони від росіян чекають. Чекають вони цього від росіян, тому що для них українська державність насправді не є дорогою. Інша справа, що вони, по-перше, не є монолітні. І ми бачили, коли були підписані ці чергові мінські домовленості з тим, щоб надати суб'єктність керівникам сепаратистських маріонеткових угрупувань терористичних, то значна частина навіть представників правлячої фракції, правлячої коаліції, вони виступили категорично проти, тому що там теж є українці, які розуміють, які цього не сприймають. І тому та частина влади, яка стоїть на таких позиціях, тут же відступає, потім знов пробує, і вони відчувають себе зі зв'язаними руками. Була б їхня воля, вони вже давно Радянський Союз відновили. Знімали б фільми російською мовою для російського ринку, для радянського ринку, були б тут багатими людьми, жартували б в стилі Петросяна або ще когось з радянських жартівників, так званих, і були б щасливими, як і значна частина населення України. Це теж треба правду про це говорити. А інших би сказали, так як пишуть багато хто з їхніх речників, що їх треба гнобити, передусити, вигнати, показати своє місце, хто вони тут такі. Ми ж бачимо цю риторику, так? Радянську НКВДську риторику. Її навіть зараз не стидається дуже багато людей. Тому що, на жаль, наша країна, виходячи з цього радянського минулого, співживе з такими людьми. Дві таких групи людей живуть в Україні.
багато років, ці 6 років війни, говорилося про те, що після Майдану, після початку російської окупації, величезна кількість, більшість, український народ, говорилося про це, не допустить реваншу і повернення до Московії. Зараз я бачу, що дуже багато дописів про те, що це не так, що, мовляв, оцих радянських людей більше. На ваш погляд, яка реальність? Чи дійсно є загроза повернення? Ну, дивіться, от у нас був якраз комітет не так давно з нашої гуманітарної політики, де ми обговорювали всі ці мовні законопроекти. І я якраз там наводив цю цитату, що 86% людей вдома говорять українською в Україні. 86%, так? І очевидно, що українці не хочуть в імперію, і українці готові боронити свою свободу. На території України живуть люди зденаціоналізовані, люди виховані радянською системою, в дусі таких манкуртів, які не повинні пам'ятати минулого, вони пам'ятають лише радянське минуле, вони не пам'ятають і не знайомі з людською етикою стосунків, вони знайомі лише з радянською етикою стосунків, де є сильніший і слабший. Слабший кориться сильнішому, сильніший патерналістські настрої серед цих людей, сильніший дає йому поїсти і каже, що робити і що виконувати. І на цьому все тримається. Так? Таких людей багато, але ці люди є пасивними. Тому що ці люди бояться. Вони можуть прийти на вибори проголосувати. І може так виявитися, що їх є більшість. Хоча соціологія про це не каже. Тому що коли дивитися на результати останніх виборів, то незважаючи на те, що більшість людей голосували так, як вони голосували, більшість українців все одно хоче в Європу. Більшість українців хоче в НАТО. Більшість українців хоче свободи. І більшість українців хоче незалежності. Їх є більшість. І це показує будь-яка соціологія. Незалежно від їхніх голосувань. Вони можуть не підтримати одного чи іншого політика, тому що вони можуть помилитися. Є гібридна війна, на них здійснюється вплив. Та й в політики роблять помилки і спокутують свої помилки під час виборів, тому що немає ідеальних політиків. А коли все це складається, то вибір може бути абсолютно неочікуваним. Але цей неочікуваний вибір абсолютно не значить, що українці припинили бути європейською нацією, яка за європейську свободу виходила на Майдан. Не всі. Але дуже значна частина. І це абсолютно не значить, що ці люди знову не вийдуть на черговий Майдан, не захистять ті здобутки, які ми зараз маємо, і вони захищають. І ми це бачимо. І люди виходять на вулицю, коли вони були ображені підписанням, знову ж таки, цих новітніх Мінських угод в День ветерана, незважаючи навіть на те, що карантин, влада їх змусила вийти на вулицю. І тут дуже великий злочин влади, тому що будь-яка хвороба, якщо вона буде поширюватися в умовах карантину через необдумані дії влади, коли громадянські свободи обмежені, то громадянські свободи все одно, і громадяни все одно свою свободу будуть проявляти. Якщо вони будуть хворіти, буде в цьому відповідальність влади. Розумієте? Тому українці будуть виходити. І їх меншість, більшість – це нація, яка захищає свої права. Щодо карантину, часто доводиться читати про таку думку, що влада використає коронавірус для свого посилення. Ми бачимо, що приймаються закони, які насправді можна вже порівнювати із законами 16 січня, як то більше 3 не збиратися, заборони роботи метро, і при цьому жодної компенсації людям, які мали би залишитися вдома, ба більше. Жодної відповідальності роботодавцям за те, що вони, наприклад, примусово змушують людей йти на роботу, яка не є потрібною. От я сьогодні їхала в студію, я дивлюся величезну кількість ринків, реалізаторів, в яких нема потреби, насправді, в такій кількості. Або таємно працюють кав'ярні. Зрозуміло, що там не господар стоїть. Що там відкриті двері при відкритті, люди купують там каву там, на винос. Ну, ці речі. І при цьому ми бачимо відповідальність для тих, хто порушує умови карантину. Як ви думаєте, чи може статися так, що на тлі посилення вірусу і панічних настроїв ми отримаємо і надзвичайний стан, і багато чого іншого? Тим більше, що говорять, от наскільки я хочу ще запитати, що є такі пропозиції всередині влади, щоб дати президенту право сам одноосібно вводити карантин, вводити надзвичайний стан в країні без погодження з Радою. Dивіться, спроб може бути дуже багато. І надзвичайний стан так може бути введений. І для цього можуть бути реальні підстави, може не бути реальних підстав. Тому що по-різному можна робити ті чи інші речі. Очевидно, карантин потрібен. Очевидно, від інфекції потрібно берегтися. Потрібно затримати їх прихід якомога довше. І окрім карантину, іншого способу немає.
Але держава, яка вводить карантин, повинна справді думати про те, як вона допоможе підприємцям, які змушені зупинитися, як вона допоможе людям, які змушені покинути роботу, як вона буде підтримувати життєспроможність тих підприємств, які мають працювати. Ну, просте питання, як ці всі медсестри, які працюють в лікарнях і живуть в навколишніх селах, доберуться до Києва, коли маршрутки з цих сіл не працюють і метро не працює. І хто буде допомагати тим хворим, яких може ставати з кожним днем все більше і більше. Ну, якийсь транспорт їх має довозити, хтось про це повинен подбати, в якийсь спосіб. А цього немає. Бачите, поляки отримали 7,5 мільярдів євро на боротьбу з коронавірусом від Європейського Союзу. Так само Європейський Союз виділив додаткові кошти для того, щоб боротися з коронавірусом в усіх європейських країнах. А звідки нам взяти гроші? Ми навіть кредит Міжнародного валютного фонду не можемо отримати через те, що не можемо прийняти закон, який би забороняв реприватизацію Приватбанку. Розумієте? І, очевидно, влада мала би дбати про те, щоб залучити ці додаткові кошти, які, з одної сторони, допомогли б медичній сфері, а з іншої компенсували б і громадянам, і підприємствам збитки. Чи можна знайти ці гроші? Можна. Чи можна знайти таких союзників? Можна. Але ми ж своїх союзників всіх розгубили, коли сказали, що головне – прекратіть стріляти. Ніхто до України уваги не приділяє. Міжнародний валютний фонд гроші нам давати не буде. Якби ми пішли на умови Міжнародного валютного фонду, отримали кошти від них, показали це іншим можливим нашим кредиторам, в яких могли би взяти вигідні для України кредити, поговорили би з Європейським Союзом про певну серйозну допомогу, показуючи наш поступ в розвитку нашого громадянського суспільства, нашої економіки, демонополізації всього, що в нас відбувається, з одної сторони, а з іншого боку, показуючи їм те, як жорстко ми стоїмо проти ворога і проти окупанта. Але коли ми з окупантом заграємо, кажемо вже, що це може не окупанти, а якісь там інші українці, партнери, з якими ми будемо вести переговори, то ми і санкцій позбудемося, і міжнародної допомоги не отримаємо, і в принципі, опинимося в колапсі. Тому влада може скільки завгодно хотіти закручувати гайки, вводити війська, вводити надзвичайний стан. Питання стоїть просте. Ти, коли будуєш диктатуру, ти маєш людей годувати. Чим вони їх будуть годувати, якщо немає чим? І в цьому наша трагедія, наша катастрофа, але і наш захист. Навіть в тоталітарній Росії вони теж, між іншим, думають про те, щоб у Москві закрити метро. Такі думки є, це розраховується, це прораховується. Але попри те, Держрезерв Росії робить зараз величезні закупки товарів і продукції для того, щоб в Москві були ці запаси, яка б могла витримати досить довгий час, в тому разі, якщо доведеться це робити, щоб люди десь могли отримати їжу. А в нас же ніхто цим не займається. Ну, до речі, щодо займається. От ми багато говорилося про те, що буквально вже в той момент, коли стало зрозуміло загроза коронавірусу, коли вже стало зрозуміло, що світ захлинається всьому цьому, з України вивозилася величезна кількість медикаментів, масок тих самих. І сьогодні з'явилися повідомлення в інтернеті, документи про те, що було засідання РНБО ще 31 січня. І рекомендували уряду ще Гончарука накласти заборону на вивіз масок і всіх цих інших речей. 2 рази було звернення РНБО до уряду, і Гончарук проігнорував. Як так може бути? Одночасно ми бачимо розмови про бариг на крові, оці ці штуки. Виступає пані Венедіктова, яка розказує, що вона підпише будь-що. І тут же одночасно ми бачимо те, що було ігнорування фактично такої великої загрози, і на що відповідь того ж пана Нефьодова: ну от вивезли, вивезли, ну буває, хто вивез? Це, от розумієте, це є радянське мислення, тому що вони завжди думали тут в Києві, що там у Москві хтось вирішить, а тут треба тихенько пересидіти. І кожен, хто приходив до влади, знов чекає, щоб хтось вирішив у Москві, а тут вони звикли тихенько пересидіти і не приймати жодних рішень. От ви згадали про Венедіктову, так? У нас це радянське мислення йде лейтмотивом. І я просто помітив, бо вона відповідала на моє питання і процитувала Гліба Жеглова, так? І сказала, що відомого героя фільму «Місце зустрічі змінити не можна», якого грав Висоцький, який говорив: вор, вона сказала російською мовою, повинен сидіти в тюрмі. І вона це сказала з таким великим пафосом. Але це, взагалі, Гліб Жеглов в книжці «Ера милосердя» братів Вайнерів
Для радянської інтелігенції це була культова книга, насправді. Тому що це був не лише тому, що це був хороший детектив, а тому, що ця книга описувала, вона тому і називалася «Ера милосердя». Перехід від однієї епохи жорстокості і війни, до майбутньої епохи милосердя і любові, яка буде будувати новий світ. І от якраз Гліб Жеглов був представником цього сталінського старого покоління, а Шарапов, його партнер, цього нового покоління. І Гліб Жеглов був негативним персонажем, а Шарапов був позитивним персонажем. Інша справа, що Гліб Жеглов все ж таки, оскільки він був фронтовиком, то дуже багато людей йому симпатизувало, і брати Вайнери підсвідомо теж, тому що він все ж таки, хоч і порушував закон, він, пам'ятаєте, підкидав цьому гаманця, цьому кирпічу, який його не крав, хоч він і злочинець, тільки для того, щоб його посадити, чи незаконно в ув'язнення садив ще одного героя цієї книжки, якого там злочинець Фокс підставив, а він не був винен, тільки через те, що він йому не подобався, бо він так виглядав. І очевидно, що він порушував закон на кожному кроці, цей Жеглов, заради якоїсь політичної доцільності. Але він вважав, що заради справедливості, і він дійсно цінував свою незалежність. У Венедіктової незалежності немає. Ми ж це чудово розуміємо, що вона з партії президента, але при тому готова вести себе по-сталінськи, як Гліб Жеглов. І по-радянськи, я б сказав. Тому що це справді герої радянських часів. Бо для радянської людини в радянській системі неважливо, винен ти чи не винен. Якщо хтось вирішив, то ти повинен бути покараний, закон нічого не значить. Роль грає доцільність. В європейській системі роль грає закон. І оцей відхід від цієї радянської системи в усіх підходах. В підході відсутності патерналізму. Треба самим вирішувати, а не чекати, поки начальник скаже, або поки в Москві вирішить. Цінність національних культур, повага до іншого, верховенство права – все це те, чому ми маємо вчитися, якщо хочемо побудувати незалежну Україну. Ще одне питання, яке я хотіла у вас прояснити, це питання з наглядовою радою з телебачення і радіомовлення. Нещодавно було звільнено Сергія Костинського, нашого кримського активіста, а потім людину, яка дуже багато працювала в Нацраді. Чому так сталося? Хороше питання. Я на засіданні нашого комітету просив звернутися до президента, щоб він це пояснив. Тому що відбулося з юридичної точки зору? Президент не прийняв звіт Національної ради. Наслідком неприйняття звіту є відставка 4 членів Національної ради, яких президент призначив. Президент їх відставив і тут же призначив 2 з них назад. Національна рада – орган колективний. Не можна не прийняти звіт якогось члена Національної ради. Якщо вона така погана, то треба було всіх звільнити і нових призначити. Якщо ти 2 призначив, значить вона не така погана. Коли президент робить якийсь юридичний акт, він зобов'язаний пояснити причини цього кроку. Тобто він за законом зобов'язаний пояснити, чому він не прийняв звіт Нацради, з яких причин він не прийняв, чому він відставив саме цих членів Нацради, а не всіх 4, і чому він інших призначив. Він нічого цього не зробив. Тобто він просто використав, як він думає, закон для того, щоб вигнати тих людей, яких він вважає, мабуть, нелояльними до себе, а призначити, мабуть, когось іншого, кого поки що не призначив. Але це незаконна дія президента. Тому жодних підстав звільняти Костинського я не побачив в указі президента. Це не означає, що їх немає. Тому що, можливо, президент має докази якоїсь поганої роботи чи Костинського, чи Фещук, чи що когось. Але тоді він повинен їх озвучити. Бо якщо він їх не озвучує, то це прямий політичний тиск на незалежного регулятора. Лише так я сприймаю звільнення 2 членів Нацради, яке відбулося з ініціативи президента. На тлі цього пришестя нової влади було кілька ініціатив теж під маскою боротьби з російською дезінформацією. Там було кілька законів про медіа, які теж викликали просто обурення медіаспільноти. Зараз ми бачимо ситуацію з Костинським. Це теж викликає обурення. До речі, з Пічингом теж був скандал величезний серед культурної спільноти. З останніх новшеств під прикриттям коронавірусу припинили акредитації журналістів в Верховній Раді в комітеті, але не налагодили трансляцію. От, наприклад, медіа-юрист Тетяна Катюжинська, вона пише про те, що це перше розпорядження Дмитра Разумкова, а по-друге, вона каже, що це є порушення права громадян на доступ до публічної інформації. Коли от так відбувається, під таким доволі вагомим приводом,
ми бачимо от таке політичне мародерство. Давайте я думаю, що, мабуть, не тільки політичне, коли ми говоримо про маски і про все інше. Але цупити по кишенях у громадян їх права, так метафорично називається, це і є щіпач, це кирпіч. От той, кому треба підкидати гаманця. Тобто це так. І ми бачимо, що під вагомими приводами підкидаються, постійно йдуть такі порушення прав. В цьому приймають участь молоді люди. Люди, які ніколи не знали радянської влади. Звідки вони взяли оцей радянський, оцей вірус? Чому вони раптом вирішили служити начальникам? Дивіться, радянщина – це не пов'язане з віком. Був такий мем запущений про нові обличчя, і ми бачили ці нові обличчя, які там курять за колонами прямо в сесійній раді Верховної Ради, дуже культурні і виховані люди, так? І очевидно, що питання не в віці. Якщо ми згадаємо, оскільки ми вже з вами говорили про кримських татар, Мустафу Джемілєва або інших представників того покоління. От значна частина вже з них є не з нами, але ми пам'ятаємо їх на Майдані представників групи 1 грудня і того ж Євгена Сверстюка, чи Блаженнішого Гузера, чи багатьох інших людей, які вже померли. От професор Панченко не так давно помер, на жаль. Це справді дуже сильні внутрішньо і духовно люди, які не є радянськими, вони все життя протистояли радянській системі і страждали за це, страждали в ув'язненні, вони боролися за свободу. Це є ті люди, які боролися за свободу і своїх народів, і свою власну свободу. А приходять нащадки тих, хто цю свободу забирав. І ті, хто забирав свободу, вони цих своїх дітей так виховали. Ці діти виховані так, як їх виховали батьки. Союзу немає, але батьки їхні живі, вони цей союз будували. Вони тихенько мовчали, коли союз розпадався, шкодували за цим. Їх живе багато в Україні, це є ця частина радянського народу. Радянський народ існує і продовжується в поколіннях. Я думаю, що їх вже значно менше, ніж було раніше, в радянські часи. Що таких людей в Україні, що людей в Україні, сучасних, молодих людей, європейських, які цінують свободу інших, набагато більше. Я бачу своїх дітей, їхніх друзів, однолітків, як вони мислять, як вони спілкуються. Це справді люди зовсім з іншого покоління, зовсім з іншими підходами. Але вони теж співживуть з тими людьми, які є дітьми своїх батьків. Це закономірний процес і дуже довгий. І от коли ми бачимо всі ці процеси, що насправді це непогано, що нарешті акцентуалізувалися вільні люди і радянські люди. Нарешті це стало зрозуміло, цей водорозділ. Це теж непогано. В Україні є шанс виграти, коли вона веде війну з радянським і імперським на два фронти? Шанс є точно. Тому що радянський і імперський – це союзники. Це, в принципі, насправді одне і те саме. У щастя людського, два є крила, троянди і виноград. Значить, в принципі, все одне і те саме. Це два крила одного і того самого цього імперського явища. Виграти шанс є і дуже великий, тому що, по-перше, українці – сильна європейська нація. Якщо інші виграють, я вірю, що українці теж зможуть. Хоча українська складніше, ніж багатьом іншим, бо вони довше були під цією радянською владою. Я віруюча людина, я завжди в Бога вірю, думаю, що Бог допоможе. А крім Бога, що, бачите, дуже часто допомагають те, що зараз називається чорним лебедем. Тому що, які б не будували ми конспірологічні теорії, як би не боялися якогось сильнішого, як би не думали, що завтра ми програємо, завжди з'являється щось, якісь нові обставини, які будь-які плани загарбників або тих, хто виступає проти України, руйнують. Це завжди відбувається, тому що не можна запланувати погану справу до кінця і ідеально. Завжди станеться якесь чудо, яке врятує. І такі чудеса рятували всі народи. Насправді, кримськотатарський народ вижив, і поляки збудували свою державу, і єврейський народ вижив через Голокост в жахливій катастрофі. Українці вижили після Голодомору, і українці точно так само побудують свою державу, і інші народи теж будуть вільними. Дякую, пане Микола. На цьому я з вами прощаюся. У нас в студії був Микола Княжицький, народний депутат України. І нагадую вам дивитися нас наступної суботи о 20:20. На все добре.